Лишь вы не уходите. Громче, громче, громче! Оставайтесь на сцене. Всех остальных очаровательных членов жюри вновь приглашаем к нам на сцену, друзья. Давайте поаплодируем. Громче, громче, громче! Потрясающе! Мегапрофессиональное жюри фестиваля «Диамант». Еще, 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 еще! Дорогие зрители, да. Те, кто не спешит, пока что остаемся на сцене. Мы приглашаем всех членов нашего жюри к нам, потому что сейчас у меня в руках еще один замечательный диплом, друзья. Как вы думаете, что написано в этом дипломе? Конечно, друзья, гран-при. А кто-то еще хочет гран-при или уже расходится? Может, все-таки домой пойдем? Окей, продолжаем, друзья, диплом. Гран-при фестивалю наворочивается питаемо фольклорный ансамбль «Мальца! Ваши области!» Замечательный диплом, но все-таки прежде слово Ольге Гусиной. Прошу вас. Шановний колектив «Мариця», мені хочеться сказати вам велике дякую. Велике дякую за те, що ви популяризуєте наше українське народне мистецтво. Мені це приємно сказати як просто слухачу і, звичайно, як викладачу фольклору. Ви знаєте, зараз у цей час, коли, якщо ви знаєте, наші козацькі пісні нашої області увійшли до нематеріальної спадщини України під охороною ЮНЕСКО, ми просто повинні популяризувати наше українське мистецтво. Велике вам дякую вашому колективу, вашому керівнику і обов'язково продовжуйте це робити. Успіху вам і натхнення. Дякую. Ваші випуски Ользі Гусіні, вітаємо! Звичайно, гран-при! Отже, шановні друзі, диплом гран-при фестивалю «Діамант» нагороджується мала група, компанія, яка називається «Тотем Денсу».